Вітаю, товариство! Я певен, що багато хто з вас ще не бачив науково-фантастичний короткометражний фільм «Slaughterbots», попри те, що він з'явився аж 7 років тому. Давайте разом переглянемо один з фрагментів цього фільму, а потім я поясню, чому на нашому каналі з'явилася тема дронів. Customer pilots directed almost 3,000 precision strikes last year. We're super proud of it. It allows you to separate the bad guys from the good. It's a big deal. But we have something much bigger. Your kids probably have one of these, right? Not quite. Hell of a pilot? No. That skill is all AI. It's flying itself. Its processor can react 100 times faster than a human. The stochastic motion is an anti-sniper feature. Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors, and just like your phones and social media apps, it does facial recognition. Inside here is 3 grams of shaped explosive. This is how it works. Did you see that? That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents. They used to say guns don't kill people. People do. Well, people don't. They get emotional, disobey orders, aim high. Let's watch the weapons make the decisions. Now, trust me, these were all bad guys. Now that is an airstrike of surgical precision. It's one of a range of products. Trained as a team, they can penetrate buildings, cars, trains, evade people, bullets, pretty much any countermeasure. They cannot be stopped. Now, I said this was big. Why? Because we are thinking big. Watch. $25 million order now buys this. Enough to kill half a city. The bad half. Nuclear is obsolete. Take out your entire enemy, virtually risk-free. Just characterize him, release the swarm, and rest easy. Dumb weapons drop where you point them. Smart weapons consume data. When you can find your enemy using data, even by a hashtag, you can target an evil ideology right where it starts. Після появи цього відео 7 років тому, багато хто саме і сприйняв цю короткометражку як наукову фантастику. А авторам фільму навіть закидали, що вони перебільшують загрози і немає підстав боятися створення автономної зброї зі штучним інтелектом. Але майже у той самий час на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки з'явилося повідомлення, яке залишилось поза увагою широкої громадськості, про те, що американська армія розробляє принципово новий вид збройних сил. Загони з безпілотних апаратів із ройовим інтелектом. У жовтні 2016 року відбулися перші успішні випробування найбільшого у світі рою мікродронів, що складався зі 103 апаратів. Рейва система безпілотників розроблена управлінням стратегічних можливостей при Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки у співпраці з командуванням авіаційних систем ВМС США. Апарати були запущені в повітря з 3 палубних винищувачів-бомбардувальників «Супер Хорнет». Ройовий інтелект передбачає скоординовані дії великої кількості агентів, боїдів, які локально взаємодіють із собою та навколишнім середовищем.
Хоча кожен боїд слідує простим базовим правилам, але в сукупності система ройового інтелекту демонструє винятково складну спільну поведінку. Вона діє фактично як єдиний великий організм. Під час випробувань група дронів продемонструвала низку унікальних можливостей ройової формації, зокрема колективне ухвалення рішень, адаптивну зміну строю на льоту і самозагоєння групи. Кожен з боїдів у ройовій системі американської армії підтримував зв'язок з іншими боїдами. Тут немає лідера або командира, що дає змогу рою успішно переживати втрату окремих боїдів і продовжувати скоординовані дії. І ось минуло лише 7 років, а бойові дрони стали невід'ємним видом зброї вже у нашій війні. Тепер дрони еволюціонували та вміють уражати цілі майже самостійно. На цих відео продемонстровано, як знищується російська військова техніка за допомогою саме таких дронів. Дрони залітають на ціль в умовах активного подавлення системами РЕП. Але це їм не заважає, бо на фінальному етапі атаки вони вже роблять справу повністю автономно. Думаю, що саме тут ви маєте себе спитати. А чому це на каналі, який переймається питаннями права на збройний захист та цивільною стрілецькою зброєю, з'явилося відео про дрони? Зараз поясню. Буквально кілька тижнів тому з'явилася новина. Вчені створили дрон, який здатен розпізнати обличчя. Як виявляється, вчені за лічені години створили дрон, який здатен розпізнати обличчя. Безпілотник може не лише ідентифікувати людей, але й переслідувати їх на високій швидкості. Станом на зараз ще потрібне глибоке технічне розуміння для розробки такої системи, але з часом писати програмне забезпечення ставатиме легше і легше. Отже, ми бачимо, що те, що у 2017 році здавалося абсолютною фантастикою, стало реальністю. Звісно, переді мною не стоїть завдання розкрити тему дронів, адже в Україні існує більш ніж достатньо справжніх фахівців, які на цьому розуміються. Я просто намагаюся знайти логіку в діях так званої влади, хоча іноді здається, що її там взагалі немає. Я не знаю, скільки часу може знадобитися найталановитішим українським розробникам на створення коду, який дозволить дрону ідентифікувати ціль по рисах обличчя, ході чи номерах авто, але думаю, що в країні, в якій міністр цифрової трансформації захоче збирати 1 мільйон дронів на дому, де дрони стали ледь не національним видом зброї, часу за потреби знадобиться дуже небагато. І попри палке бажання МВС зарегулювати цей напрямок, це абсолютно неможливо. Адже в умовах, в яких опинилася країна, дрони – це чи не єдине вітчизняне масове виробництво, яке виконує мега важливу роль на війні. Тож будь-яка спроба навіть найменшої регуляції з боку МВС буде розцінюватись усіма як зрада та диверсія. І тут у мене постає одне просте питання до тих, хто вважає себе владою. Ви точно боїтеся саме громадян із зареєстрованими маленькими пістолетами? Чи просто не можете усвідомити, що ці міфічні загрози з боку легально озброєних громадян намальовані вам бажанням МВС утримати свою монополію? Нарешту питання, які мали би у вас виникнути після перегляду цього відео, відповіді пошукайте самостійно. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підписуйтесь на цей канал. Далі буде.